23 травня центральне відділення Рівненської «Укрпошти» перетворилося на вулик. Сотні людей прийшли сюди, аби придбати другу серію марок «Руський воєнний корабель». Черга за новим екземпляром почала формуватися ще рано вранці. Взагалі це спонукала мене моя дочка. Вона дуже патріотично вихована. Для неї вона була дуже в великому захваті, коли почула цю новину, коли ще почула, що буде марочка. Вона мене відправила перший раз. На жаль, нам перший раз не вдалося погасити. Вже другу вона читувала. Мене вчора вона вже з самого вечора відправляла, щоб я мала би вже на пошті спати ночувати. На церемонії спецпогашення прийшло чимало колекціонерів марок. Деякі з них вже мають екземпляри з першої серії, а сьогодні прийшли на пошту, аби доповнити колекцію другою частиною. Дуже чекаю вже на чергу. Я 203-я, зараз поки що лише перших 30. Я взагалі дуже люблю марки «Укрпошти», особливо останні. Вони видають дуже класні, українські, патріотичні. І тому дуже хочеться в собі в колекцію. Попередні в мене теж є. Марки із цієї серії бажані для багатьох українців. Це марка, яка має таку історію, вона повинна бути в колекції, я вважаю, кожного українця. Колись планую передати її своїм внукам і правнукам, і ми будемо разом згадувати про ці часи. Якщо вдасться отримати ще один комплект, обов'язково передам його на аукціон. Власне, з першим комплектом ми так і зробили, ми передали на аукціон, гроші від якого пішли на ЗСУ. Через шалену популярність вартість цих марок на аукціонах різко зросла, тож волонтери намагаються перепродавати їх задля допомоги військовим. Адже кошти нашим захисникам зараз вкрай необхідні. Як розповідає волонтерка Олена, нещодавно вона купувала сувеніри задля благодійного ярмарку, поділилася своїм задумом із однією з працівниць «Укрпошти», втім усі марки першої серії на той момент вже були розпродані. Слово за слово, так ми з дівчинкою поговорили про те, що ми допомагаємо, що за одну марочку нам з самого початку, як випустили її, давали такі гроші, що можна було купити автомобіль. Поговорили, посміялись, порахували. Іде вона до своєї сумочки, дає мені свою марочку і каже, правда в мене, вона тільки одна. Це з тих, що нам видали як працівникам «Укрпошти», але візьміть її на благодійність. Нагадаємо, крилата фраза про руський воєнний корабль, яку 24 лютого під час оборони острова Зміїний промовив один із прикордонників у відповідь на пропозицію окупантів скласти зброю і здатися, вмить набула популярності серед українців та стала символом незламності нашого народу. 12 квітня «Укрпошта» випустила першу від початку воєнного стану марку із цією відомою фразою «мільйонним тиражем». А вже наступного дня крейсер «Москва» таки пішов за відомим курсом. Це викликало такий неймовірний ажіотаж в Україні, що ви бачили черги, що робилося за цей маркою, наскільки вона стала популярна. І «Укрпошта» просто, щоб зняти цю напругу, генеральним директором було прийнято рішення, наступна марка випускається, ту, яку ми сьогодні гасили. Марка випущена в двох номіналах, я це розповідав. Номінал W вартістю $1.5, накладом 2 мільйона екземплярів. І номінал F вартістю 23 гривні, це по Україні. Накладом 3 мільйона примірників. Як зазначає керівництво «Укрпошти», придбати ці поштові марки можна у всіх міських поштових відділеннях. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.